Крисло і Софійного суду. Він не має жодного відношення до науки. Надалі, який суд в Херсоні скасує таблицю множення, таблицю Менделеєва та суди. Це багато хто сказав про те, що цей сумнозвісний суд є антиукраїнським. Як і його? Це останнє рішення. Сподіваюся, воно буде дійсно останнім. Дякую. Слава Україні! Героям слава!